Російські гради на Київщині знищили унікальні полотна художниці Марії Примаченко. 2000 експонатів та будівлю музею імені Куінджі в Маріуполі країна-агресор перетворила на руїни. Обгорілий скелет – усе, що лишилося від недавно відреставрованого музею Григорія Сковороди на Харківщині. Після удару російської ракети дивом вціліла лише статуя поета. Список ворожих атак на українську культуру можна перераховувати довго. Понад 1000 об'єктів культурної сфери, ця цифра включає в себе всю інфраструктуру. Це переважно бібліотеки і клуби, як ви розумієте. Але серед них надзвичайно велика цифра об'єктів культурної спадщини. Вони або пошкоджені, або повністю зруйновані. І перед нами стоїть надзвичайно великий виклик, що робити і як законсервувати ті об'єкти, які були пошкоджені. Як саме врятувати культурну спадщину нашої держави? Відповідь учасники міжнародного форуму «Креативна Україна» символічно зібралися шукати в музеї історії України у Другій світовій війні. Протягом повномасштабного вторгнення Росії музейний фонд тут постійно поповнюється новими експонатами. Ми зараз всі зрозуміли, що культура і ідентичність національна, вона насправді і є тим, що найбільше дратує і найбільше визвіряє нашого ворога. Він хоче знищити, власне, нашу ідентичність і нас як націю. На ділі ж ефект цілком протилежний. Синьо-жовті кольори заполонили червоні доріжки і модні покази по всьому світу. Наші співаки в різних куточках планети збирають багатотисячні зали. Люди звідусіль донатять мільйони доларів на підтримку Збройних сил і біженців. У Карнегі Холі у Нью-Йорку днями звучав український щедрик. Кубок Євробачення в руках українського гурту «Калош». Україна вже не один місяць – це загальносвітовий бренд, а українська мова звучить у найпопулярніших туристичних пам'ятках світу. Наразі є українські аудіогіди в Версалі, в Саграда Фамілія в Барселоні, в кількох музеях Відня, в кількох замках і палацах Німеччини, в Лондонському Тауері тощо. У нас вже більш ніж 50 таких українських аудіогідів. Це потрібно для того, щоб Україну бачили і чули. Утім, більшість творчих людей в Україні – музиканти, дизайнери, співаки – зараз переживають важкі часи. Чверть компаній креативної сфери стали на паузу. Кожен п'ятий працівник виїхав за кордон, порахували у Мінкульті. Як повернути таланти додому та підтримати галузь, посадовці і законотворці вже прописали у плані відновлення України. В розділі плану відновлення України креативним індустріям присвячений блок, який розроблявся дійсно разом з міністерствами, і ми бачимо там достатньо велику кількість заходів, спрямованих на те, аби кількість задіяних людей в креативних індустріях у нас збільшилася протягом декількох років до 600 тисяч. В 27-28 році, зараз, чи до війни, скажімо так, ми оцінювали цю цифру в 300 тисяч. Приблизно. І відповідно подвоїлося б обсяг ВВП, який виробляється за рахунок цих послуг. Поки українці виборюють свободу на полі бою, підтримати наших митців погодилося чимало міжнародних партнерів. Починаючи з наступного року, «Креативна Європа» надасть 5 мільйонів євро для підтримки невеличких проєктів митців та артистів, які можуть представляти українську культуру в Європі. Це також дасть можливість біженцям з України знайти себе у європейських культурних проєктах. Війна – це біль, страждання, руйнації. Але водночас війна – це виклик, наголошують учасники форуму. Саме зараз Україна має шанс для повноцінного становлення та розвитку культури. Саме зараз час міцно закарбувати бренд «Україна» на світовому рівні. Ніна Коломієць, Володимир Самченко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».